борець за незалежність України, перший міністр внутрішніх справ України 1918-19 років. Пам'ять правоохоронця-патріота вшанували 8 грудня в його рідному селищі, керівництво Міністерства внутрішніх справ і поліцейські Донеччини. Перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін коротко розповів про очільника правоохоронців часів Української Народної Республіки Олександра Мицюка. 60 наукових робіт і все це про нього. Він народився у селищі Олександрівка на Донеччині. Вона проявляється і на Донеччині, і на Закарпатті, і в Одесі, і на території північних регіонів нашої великої держави.